А що тут таке вкусненьке? Що тут таке смачненьке? Мій кіт – пожиратель трави. А тут у нас новий дружбан приблудився, білий з п'ятнишками на спині, під'їдається. Він мене ще боїться, тільки здалеку поглядає. Привіт. Так, народ, у нас 9 вечора, і в мене з'явилося натхнення. Краще пізно, ніж ніколи. Я роблю новий трек, і зараз саме веселе заняття – це нарізання дублів, яких я записала. Це дуже-дуже весело. Ставимо таку штучку, наприклад, на цей кусочок. І у нас є 3 вокальних дублі, і будемо зараз вибирати. Так, воно в мене, бачите, на репіті, і зараз я включаю цей перший. They say, they say. Третій. They say. А ви думаєте, чого я така дьоргана? На тверезу голову це дуже важко робити. It's a song, it's a song. Кицик, ти куди? Це замала коробка для тебе. Ей, це він обожнює цю коробку від мікрофона. Він вже її розірвав. Ні, бачиш, що там місця немає, Ліза, зараза. Кіт. Заспокойся. Так, спустя годинку, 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 гадінку. Дивіться, що в мене тут. Яке тут пекло. Непогано, да, понарізала? Ось так це виглядає. Зі сторони. They say... God, you're here, and smile when you say it. It's a great way, just God, you're here, and smile when you say it. They say it's a great way, just don't ask why. Be wonderful. Play by someone else's rules. May be wonderful. Live behind but be wonderful. Без бокала нет вокала. Ви чули таке? Так от це правда. Робоче місце готово. Night is not what I want, cold hands, last breath,
Leave me to die if you think it's right. Ashes on my knees. Ashes on my knees. Що я дуже обожнюю, це збирати і розбирати, це відкручувати фільтр, відкручувати мікрофон. Сама теж цікава і увлекательна частина роботи. Leave me to die if you think it's right. Для демки згодиться. Зараз ранок. Як ви думаєте? Я засіла знову, тому що я недовольна вчорашньою роботою. І я все видалила і заново переписала. І ще наклала ревери. Коротше, переробила абсолютно все. That is not what I want. God helps, last breath. Leave me to die if you think it's right.